Наташка Нікішина. Я була рада, що вона прийшла в команду. Я вже розуміла, що з кимось я зможу тут якусь кашу зварити. Дякую. І я максимально не хотіла в ту команду, тому що там була Настя. Був конфлікт з Наталкою і іншою Наталією. Вона теж там щось була незадоволена. Типу, всі зібрались незадоволені. А ви ким хотіли би бути? А я обожнюю грати в мафію і саме мафію хочу бути. Окей, супер. У мене є така здатність, чуйка. Я взагалі дуже відчуваю, що буде. Чувствую, зараз буде чорна. О, супер! Окей, червоний. Ви до команди червоних. Червоні. Ага. О, Анет, ви так зраділи. А я його хочу. Є ще, чого я не знаю? Майже тим же складом. Ні, актор, все нормально. Окей. Рада, тому що диму, я дуже... Що зі мною? Я дуже була рада, коли Діму обрали в нашу команду. І взагалі він дуже сильний учасник, він дуже приємний. Тому я дуже хотіла, щоб він був в нашій команді. Мафія. Ага. Я рада була, я взяла білий фартух, пішла, стала вже до нашої команди новоутвореної. Ось. І ми вже почали там, ага, що треба робити, що будемо робити. Аната, ви до синіх. У нас склались такі команди, як і були на першому конкурсі. Плюс-мінус одна людина. І саме, що цікаве, в нашій синій команді зібрались 4 людини, в яких був конфлікт. Ну, наш з Настею конфлікт – це більше її фантазія, звісно, але конфлікт між Сашком і Наташею був плотний. Тобто в них там був розрив шаблонів. І я просто стою і розумію, ну все, типу, це пі***. Тому що повертатися і казати, ребята, давайте зараз все забудемо, що було, давайте якось будемо дружно зараз грати, типу, я взагалі собі це не уявляла. Потрібно було взяти наш кейс. І першим за ним понеслась наша нутриціолог, вона його схватила і прибігла до нас. Вона там кейс той був більше, ніж вона, мабуть, в 2 рази, але вона його донесла. Ну і друга деталь – ваші гострі картузи. Я скажу, що в «Мафії» точно було 2 персонажі, які ідеально вписувались взагалі у цю роль. Це була Настя і це був Владос. Інші балерина, просто вона така дуже ніжна, жіночна, і мені здається, їй не дуже личить роль «Мафії». Юлічка, вона теж така дуже мила дівчина, дуже добра, дуже приємна.